От нехай у вас є якась група жертв. Нехай у вас є якась її підгрупа. От я цього не казав, значить, якщо будете читати якісь дручники з абстрактною алгеброю, там часто використовують ось таке позначення, типу строго менше. Так? От. Я дуже не люблю це позначення, тому що це строго менше, а не підгрупа. От, переплутати, розплюнути, особливо, коли там якісь часткові порядки ще є. Ось. Тому я буду просто завжди писати просто словами, що то підгрупа, щоб не, таких речей не виникало. От. Значить, ми кажемо, що два елементи, G1 і G2, лівоконгруентні відносно підгрупи H. Якщо результат їх ділення належить групі H. Поясню. Тобто G1 та G2. Лівоконгруентні відносно групи H. Що відповідно позначається як G1 тільки H у G2. От. Якщо у вас G1 мінус перший помножити на G2, ну, належить групі H. Або, що то саме, у вас існує такий елемент групи H, що G2 дорівнює H помножити на G1. Стоп, фігню. G1 помножити на H. Вот. Тобто воно ліво конгруентне, коли ви G2 ділите на G1, і результат буде обов'язково групі H. Так? Вони право конгруентні, коли навпаки. Так? Тобто, коли, от якраз коли H з іншого боку. Для абелевих груп різниці жодної немає, тому що в абелевих групах ви можете переставляти місця множники, і нічого від цього не змінюється. Так? Для неабелевих груп це окреме відношення, це окреме відношення. От. Але вони за властивостями ідентичні. Вони різні за формою, вони різні за структурою, різні елементи еквівалентні, нееквівалентні. От. Але за властивостями вони ідентичні. Всі доведення з точністю до просто перестановки множників в рівняннях. От. Тому далі я все, що буду розповідати про лівоконгруентні елементи. От. Для правоконгруентних, ну, знову таки, в якості легкої вправи для вчитачів, спробуйте просто самостійно переписати все, що я зараз буду робити. От. Лівоконгруентність – це відношення еквівалентності. Добре, діть самостійно. Знову, якості легкої вправи для вчитачів. Значить, ну, оскільки це відношення еквівалентності, а це дійсно відношення еквівалентності, значить, що воно робить з нашою групою G? Воно розбиває групу G на класи еквівалентності. Так? От. І ці класи еквівалентності мають спеціальну назву, вони називаються класи суміжності. Значить, для лівоконгруентності класи лівої суміжності, для правоконгруентності класи правої суміжності. Так? Значить, клас суміжності. Значить, клас суміжності елементу G за підгрупою H, так? Це просто множина
Ж помножити на H. Тобто множина усіх елементів. Які обчислюються ось таким чином. Чому? Тому що саме такі елементи за означенням лівої конкурентності і будуть еквівалентні заданому. Так? От всі можливі, тому що всі можливі H я тут перебираю. От. Значить, ну, правий клас суміжності – це відповідно H помножити на G, да, вимножити з іншого боку. Так, не зліва, а справа. От. Ну і, тобто, ми тепер що знаємо? Що, ну, це клас, ну, це клас еквівалентності, значить, вони не перетинаються між собою. Так. Це, до речі, для групи довести значно простіше, ніж для просто відношення еквівалентності на загальній множині. Тому що ми можемо скорочувати. Тобто там, щоб довести, що вони не перетинаються, воно просто зі скорочення випливає, що у вас не може бути це класи спільних елементів. Вони або співпадають, або не перетинаються. Ось. Але для груп конкретно існує більш потужне твердження. Значить, всі класи суміжності рівнопотужні. Тобто вони всі містять однакову кількість елементів. Ну, ми це сформулюємо так. Значить, для будь-якого елементу G, так. Щоб я зараз вам фігні всі, як я не написав. Значить, клас суміжності елементу G має таку ж саму потужність, що і підгрупа H. А, вам очевидно, що підгрупа H сама по собі є класом суміжності деякого елементу? Можете навіть сказати, якого? Групи нашої же? Ні, один елемент, не всієї групи. На що треба помножити всі елементи H, щоб одержати всі елементи H? Це називається нейтральний. Так. Тобто клас суміжності нейтрального елементу – це сама ось ця підгрупа H. Так? От. Ну і от, значить, наскільки ми кажемо, що воно буде для будь-якого елементу G, з цього буде випливати, що всі класи суміжності однакової потужності. Так. От. Ну, доведення. О, яке доведення ми будемо розглядати? Ну, давайте побудуємо об'єкцію між цими двома множинами. А, значить, нехай функція f, о, звідки? Ну, наприклад, з h в g на h, значить, f від x дорівнює g помножити на x. Згодні? Да? Що ви можете про цю функцію сказати? Ну, вона ін'єктивна, тому що в нас працює правило скорочення. Так. Тобто ін'єктивність. У вас, якщо f від x1 дорівнює f від x2, тобто це означає, що gx1 дорівнює gx2, а це означає, що x1 дорівнює x2. Ну, значить, різні x дадуть вам різні f від x. Да? То це якраз властивість ін'єктивності. От. Сюр'єктивність. Ну, давайте візьмемо якийсь ігрок. Так. У нас ігрок, він з множини GH. Так, тобто у вас існує такий елемент H, що ігрок дорівнює G помножити на H. Чи можете ви знайти такий елемент H, що його запхати в функцію f і одержати y? Зле ми про регулярність, але вам треба розв'язати ось таке рівняння відносно h. Y ви знаєте, g ви знаєте. Да? От, відповідно, покладаєте h дорівнює g в мінус першому помножити на y. Не переплутати, з якого боку множити, так? І тоді у вас f від h G помножити на H, ну, якраз і дорівнює Y. Тобто
тобто для будь-якого образу у вас існує прообраз. Власне, він за побудовою існує. От. І з цього всього випливає, що у вас ваша ефірність – це об'єкція. Ну, а якщо між двома множинами існує об'єкція, то вони за означенням рівнопотужні. Так? Причому, зауважте, ми ніде не казали, що це повинні бути скінченні множини. Може бути і нескінченні, а все одно рівнопотужні при цьому. Так. Бачите, для звичайних множин, звичайних відношень еквівалентності, у вас там фактор множини, да, множини класів еквівалентності могли виглядати по-всякому. Так? От. Якщо ви розглядаєте групу, і от конкретно ось це відношення еквівалентності, так, то там класи еквівалентності, класи суміжності, вони всі однакової потужності. От вони в якомусь сенсі, далі, власне, ми будемо це більш формально показувати. У вас фактично це оця підгрупа H, і вона просто в різні боки зсунута. Множеннями на ось ці елементи G. Тут, справді, навіть з лінійними просторами більше аналогії, ніж з класами еквівалентності. Так. Окей. Це довели. Тепер, відповідно, ми можемо ввести таке поняття, яке називається індекс підгрупи H у групі G. Це просто кількість ось цих класів суміжності. Означається ось так. Типу в квадратних дужечках G двокрапка H. Це кількість класів суміжності. Що тут можна сказати? Індекси можуть бути всякі. Ну, наприклад, якщо ми розглянемо тривіальні підгрупи. Підгрупа G. Чому дорівнює індекс підгрупи G у групі G? Один. Один. Так. У вас буде рівно один клас суміжності, всі елементи все одно народжені. Якщо ви розглядаєте тривіальну підгрупу, яка складається тільки з нейтрального елементу, чому дорівнює індекс такої підгрупи? Ні. Чого нуль? Це кількість класів суміжності, їх точно не нульова кількість. Ну подумайте, яка потужність вашої підгрупи? Один. Один. Яка потужність кожного класу суміжності? Ну, розрізнення, то теж. Теж по одиничці. Значить, скільки всього буде класів суміжності? Один. Більше. Потужність же? Так. Потужність же. Ну, у вас кожен елемент утворює свій окремий клас суміжності. Ну, ще раз, два тривіальних випадки. Ви всі елементи в один клас загибаєте, чи кожен елемент окремо розглядаєте як множину. Відповідно, це буде потужність же. І ну, якщо G скінченна група, да, то цей індекс скінченний. Якщо G не скінченна група, то цей індекс не скінченний. Так.
Значить, якщо ви групу Z за додаванням, ми зараз Z тільки за додаванням розглядали, так? От, і ми казали, що всі групи типу MZ, вони є підгрупами. Так? Всі множини чисел кратних M – це підгрупи. От. Скільки тут буде класів суміжності? Ну, дивіться. Ваше H – це буде MZ. Це всі числа, які дорівнюють, поділяються на M. Так? От. Щоб одержати щось, що не є H, вам треба число, яке не поділяється на M. Так? Ну, наприклад, що одиничка. І у вас буде клас суміжності 1 плюс H. Значить, ще раз, плюс, тому що там операція – це додавання. Так? От. Відповідно, це буде клас чисел типу MZ плюс 1. Тобто чисел, які приділені на M, дають остачу одиницю. Так? Далі у вас буде число 2 плюс H, число, так, клас суміжності. Значить, знову таки, от. Тут я ще нагло користуюсь тим, що воно абелеве. Що ви можете переставляти місцями групи. Ну і так далі. Скільки у вас таких класів буде? M. Так? Ну, від 0 до m-1. Вже для m ви повертаєтесь на початок. Так. Тому у вас буде скінченна кількість класів суміжності, хоча і сама група нескінченна, і підгрупа, за яку ви розглядаєте, теж нескінченна. Ну, тобто у вас можливі різні варіанти скінченності, нескінченності. Але якщо група вже скінченна, то у вас всі індекси тільки скінченними можуть бути. Тому що у вас скінченна кількість елементів. Так. Ви за цю кількість не можете ніяк піти. От. Ну і врешті-решт ми можемо довести одну з найстрашніших теорем курсу абстрактної алгебри. Спитайте у дідів, що таке теорема Лагранжа та Томаса, скільки з неї. Чому потужність H – це 1? Так. Ну, потужність H, ви сказали, що це 1. Ну, тому що це була ось ця тривіальна підгрупа. А, ви... Все, да, я не розумію. Якщо група G скінченна і H якась її підгрупа, то кількість елементів у групі G дорівнює індексу вже поділений на H, помножити на кількість елементів в групі H. Доведення. Індекс підгрупи – це кількість класів суміжності. Всі класи суміжності мають таку саму потужність, як і підгрупа H. Значить, загальна кількість. І оскільки у нас відношення є відношенням еквівалентності і класу суміжності утворюють розбиття у множини G, то потужність множини G дорівнює сумі потужності усіх класів суміжності, які всі мають однакову потужність H, а їх кількість дорівнює ось цьому. Кінець доведення. Так, не страшно. Ще раз. Значить, відношення лівої конгруентності – це відношення еквівалентності. Класи суміжності є класами еквівалентності відносно цього відношення. А
оскільки це правильне чесне відношення еквівалентності, класи суміжності утворюють розбиття множини G. Значить, потужність множини G дорівнює сумі потужностей усіх класів еквівалентності. Так? По усьому розбиттю, власне. Але всі класи суміжності мають однакову потужність. Ми це довели. Тому можна поміняти потужність класу суміжності на потужність H. От. І тоді у вас буде потужність H плюс потужність H плюс потужність H плюс потужність H. Скільки разів? Стільки, скільки у вас є класів суміжності. Але ось це число – це і є кількість класів суміжності. Ну все, порахували, довели. Криптологи у вас наступного семестру в курсі прикладної алгебри Людмила Васильівна буде доводити теорему Лагранжа, вона буде доводити з повними викладками. Чому? Тому що вона не користується курсом дискретної математики, де ми теорему Е1 вже довели. Так? От, і ми можемо стверджувати і про те, що там розбиття, і про те, що потужність дорівнює сумі потужності і так далі. Ось. Пам'ятаємо, знову-таки, не так страшна теорема, як наслідки з неї. От наслідки з теореми Лагранжа – це якраз найголовніше. Якщо ми будемо розглядати скінченну групу потужності n, наприклад, так, то нехай. Потужність, порядок групи G – це n, так? От. Тоді, перше. А чому може дорівнювати порядок підгрупи? Якщо у вас n дорівнює порядку підгрупи помножити на якесь ціле число, значить тільки дільником числа n. Тобто у вас n обов'язково поділяється на порядок будь-якої підгрупи вашої групи. Берете довільний елемент і обчислюєте порядок елемента. Що таке порядок елемента? Це порядок циклічної підгрупи, яку він породжує своїм остепенням. Оскільки порядок будь-якої підгрупи є дільником числа n, то і порядок будь-якого елемента, ви майже нічого не пропустили, порядок будь-якого елементу є дільником порядку вашої групи. Згадайте, ми порядки елементів Z6 рахували. Z6 за додавання, так? У вас n дорівнювало 6, і порядки були які? 6, 3, 2. А порядку 4, наприклад, не було. Тому що 6 на 4 не поділяється. Так? Як наслідок, якщо ви візьмете будь-який елемент G і піднесете його в степінь n, що у вас вийде? G помножити на G і n разів. І чому це дорівнює? Якщо n поділяється на порядок елемента? Нейтральному елементу. Тобто ви можете не знати, чому дорівнює порядок G. Насправді знайти порядок конкретного елементу в якійсь конкретній групі може бути складно. Але ви точно знаєте, що якщо піднести в степінь порядку групи, ви обов'язково одержуєте нейтральний елемент. Тому що порядок елемента є дільником порядку групи. Так? Ось. Четвертий наслідок. Він взагалі дуже неочевидний, але насправді безпосередньо впливає на теорему Лагранжа. Беремо якусь групу простого порядку.
Тоді вона обов'язково циклічна. Чому? Питається. Ну от є група простого порядку. N – просте число. Да? От, от є нейтральний елемент, в нього порядок 1. І це єдиний елемент порядку 1 в будь-якій групі. Так? Беремо ненейтральний елемент. Який в нього буде порядок? Порядок повинен бути дільником порядку групи, але у простого числа тільки два дільника. Одиниця і P. Ну, N в нашому. Так? Одиниця бути не може, тому що це не нейтральний елемент. Значить, порядок будь-якого ненейтрального елементу буде дорівнювати порядку групи. Значить, якщо ви будете рахувати всі степені, ну, вони просто замітуть всі елементи вашої групи між собою. Ням. Бажано, щоб ви це записували. Я то це можу на словах виводити? У нас є запис. Так, буде запис. Якщо камера нічого не нафакапить, і я потім нічого не нафакаплю, тому тут. От. Тобто дивіться ще раз, що у нас відбувається. Значить, якщо у вас є група, ну, скінченна група, да, в неї якась кількість елементів всередині, то підгрупи, які можуть всередині виникати, в них розмір може бути тільки дільниками цього R. Тому що кожна підгрупа розбиває одразу групу на шматки однакової потужності, так? Ну, воно таке, це пелюстка буде в колонії, ці класи суміжності. Ну, власне, завжди це малюю, да, от у вас є ваша група G, от ви всередині берете підгрупу H, і от навколо неї ось такими пелюстками всі класи суміжності. Вони класи суміжності чому називаються? Тому що вони суміжні з вашою основною підгрупою, так? І один з одним ще суміжні між собою. Ось. От. Якщо група простого порядку, вона автоматично циклічна. Там оці пелюстки всі просто здмухуються в щось єдине. От. А от що з групами непростого порядку, там значно цікавіше. Тому що теорема Лагранжа фактично доводить нам, що, що якщо у вас є підгрупа, то її порядок є дільником розміру, ну, порядку групи. Але якщо у вас, скажімо, група порядку 150, чи обов'язково там всередині є група порядку 15, наприклад? Чи 10? Чи 30? Ну, тобто, якийсь дільник беремо, 25. От. І виявляється, що це питання не таке просте, насправді. І я зараз сформулюю просто дві теореми, які, ну, з різних боків дивляться на ось ці структури. Доводити ми їх не будемо, але просто, щоб ви бачили, наскільки там все стає непросто, як тільки ви відходите від простих порядків. Так. Перша – це теорема Силова. Не дивлячись на прізвище, він норвежець. Пітер Людвіг Силов. Ось. На що нам каже теорема Силова? Якщо G – скінченна група потужності n, порядку n, і n поділяється на p в степені альфа, де p – просте число, то існує така підгрупа нашої групи G, яка має саме
снаряди та вся гня. Вот. Значит, ну, це так звані силузькі підгрупи. От. Значить, якщо альфа дорівнює одиниця, тобто для просто простих дільників, це ще Кощі довів буквально одразу після Галуа, коли вся ця теорія була опублікована. От, для P в степені альфа силов, ну це вже кінець 19-го, початок 20-го, я точно не пам'ятаю. От, тобто це значно пізніше було доведено. Ну і відповідно ми можемо стверджувати, ну, що у групі порядку 150, ну група порядку 25 існує. Тому що 25 – це 5 в квадраті, це степінь простого числа, так? А от про групу порядку 15 теорема Силова нічого не каже. І насправді може і не існувати. От. Друга теорема, ну, да, ми тут що показали, що група простого порядку є циклічна. Друга теорема каже, що якщо група не простого порядку, то вона буде не циклічна. От. Точніше, не зовсім. Ну, коротше, так я сформулюю. Значить, нехай у вас вже одразу не циклічна, скінченна абелова група. У нас існує такий власний дільник числа n. Таке число u. Так що n поділяється на u, але u при цьому строго менше n. Що для будь-якого елементу нашої групи g в степені u – це нейтральний елемент. Тобто наслідок теореми Лагранжа, що G в степені розмір групи – це нейтральний елемент, так? І для циклічної групи у вас існують елементи, які цей степінь не можуть зменшити. Ну, генератор, власне, цієї циклічної групи. Так, в них порядок – це от якраз мінімальна степінь, яка дає нейтральний елемент, а їм потрібно пробігти спочатку степеня, бо всі елементи групи тільки після цього замкнутися. От. Так от, якщо G не циклічна група, то тоді ви точно цю степінь можете зменшити. Та, і типу, зациклювати всі елементи раніше. Причому, ну, щонайменше вдвічі раніше, тому що власний дільник, він щонайменше вдвічі менше. Так? От. І пошук ось цього значення U – це не така проста задача. Знову таки. От. Ну, наприклад, якщо ми розглядаємо мультиплікативні групи за операцією множення. Так? То у вас чому дорівнює порядок цієї групи? Хто там до першої контрольної готується? Тому що це за множина чисел? А, блін, зірочка. Зірочка. Ті, які обертаються за модулом. А які числа обертаються за модулом? Ті, які... Блін, взаємно прості з модулем. А скільки у вас чисел взаємно простих з модулем? Ну, нехай модуль n, тоді їх кількість n мінус 1. Що? Ну, я забув. Функція Ойлера за означенням. Так, функція Ойлера. А у нас же модуль не обов'язково. Не обов'язково простий. Я думав, що він простий. Тоді було б не простий.
От. Потужність, ну, порядок групи – це функція Ойлера. Так? Ну і відповідно для будь-якого елементу групи, а в степені порядок групи, дорівнює нейтральному елементу. Так? Теорема Ойлера доводила, так? Ми її доводили без знання абстрактної алгебри, відповідно, у нас було якесь доведення, так? Тут це просто наслідок з теореми Лаграджа безпосередньо. От. Але, якщо у вас n не є, ну, m не є простим числом, у вас є функція Кармайкла, до якої ви якраз в лекціях повинні вже дійти. А функція Кармайкла, що не, ну, то якщо m не є простим, функція Кармайкла щонайменше вдвічі менша за m. От. І у вас, відповідно, а в степені лямбда від m теж буде дорівнювати одиниці за модулем m. Для простих модулів функція Кармайкла, функція Ойлера, вони співпадають. Для непростих, от, ну, для степенів уполовинюється, якщо m розпливається на різні прості множники, там береться найменше спільнократне, тобто воно ще сплющується. От. От. Ну от для, конкретно для затомізірочкою, ну це число знайдено. Нам відомо, як його шукати, як його рахувати, як його обчислювати. Для інших груп, ну там вже відповідно. Якісь досліджені, якісь недосліджені. От, щось якось воно так. От. Окей. Запам'ятайте. Вивчіть на пам'ять. Випишіть собі в усі місця, де можна подивитись. От. Тому що це одне з найпотужніших взагалі. От, не дивлячись на простоту, ще раз, от, подивіться ось. Ось тут було доведення. Так? Тобто твердження виглядає як дуже просте. Але за цією простотою, насправді, приховуються дуже великі і значущі наслідки для усієї теорії в цілому. Окей. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Мир. Все. Приходьте ще.